Мої вітання. Розпочинаємо наш вечірній прямий ефір. 13 червня 2014 року наші війська звільнили Маріуполь від проросійських терористів. Про стратегічну важливість цього міста на півдні України ми говоримо із гостями нашої студії. У студії Руслан Косенко, військовослужбовець, учасник боїв за Маріуполь. Вечір добрий. Добре. Пане Руслане, також маємо включення скайпом із Владиславом Соболевським, начальником штабу полку Азов у 2014-17 роках. Мої вітання. Дуже приємно. Доброго вечора. Добре. Отже, Маріуполь у 2014-го, впродовж місяця контролювали бойовики. Власне, в ході антитерористичної операції в травні за кілька днів там загинуло чимало людей, також і поранено. За офіційною статистикою, хочу з перших вуст почути від вас, як все відбувалося. Все відбувалося достатньо неоднозначно, мало хто знав інформацію. Буквально у нас журналісти і місцеві люди ходили в розвідку, можна це сказати, брали інтерв'ю терористів і проросійських. Готувалися все своїми силами, все буквально з нуля. Ми буквально були в кросовках і в спортивній одязі. Да. Голі босі. Да. Але нічого. Вистояли, змогли, своїми руками зробили перший бронеавтомобіль та звільнили. Якось так. Дату звільнення вважається 13 червня, але бої відбувалися там запеклі впродовж травня. Впродовж місяця, так. Впродовж півтора місяця, можна сказати, з 9 травня і так до 13-го. Потім ніч з 12 на 13, у нас утечка, інформація, то, що штурм готується. На той час це було не дивно, тому що було неопределено, мав багато хто або туди, або сюди. І основні бійці зі зброєю, половини вийшли, успіли вночі втекти. А половини, то, що залишилися, ми взяли в полон і звільнили місто. Що вас найбільше вразило? Це для мене був перший бій, і я фізично був не готовий, і трошки психологічно, бо я був, так сказати, механік. Я той перший бронеавтомобіль робив. Я був навіть без шнурків був, не без цих шнурків, бо вони згоріли від сварки. Ми поїхали, нам так. Команда, ми ще готували той автомобіль, нам команда поступила, ми так в чому були, так і поїхали. Якось так. Я був дуже-дуже втомлений. Два тижні до цього я чисто в циху жили. Так. Пане Владиславе, хочу до вас звернутися. Роль полку Азов у звільненні Маріуполя. Як ви охарактеризуєте, розкажіть нам більш детальніше. Насправді це правда, що ми не самі звільняли Маріуполь, але ті дві штурмові групи і найважливіша частина очіплення, а також бронеавтомобіль, так званий КАМАЗ, обшитий ось другом монахом, який у вас сидить в студії, і ще декількома людьми. Його, до речі, доробили, обшили металом в останні години перед штурмом. Азов безпосередньо звільняв Маріуполь, тобто він розбив той укріпрайон, який створений був терористами-бойовиками. І нам допомагали сили Національної гвардії України та МВС, і також батальйон «Дніпро-1». Воля була відсутня у вищого керівництва, і тому досить складно було мотивувати їх знизу штурмувати це місто. Керівництво, тобто мер міста, виконком, вони як самоліквідувалися, їх не було. Вони не приймали теж рішень, і з ними був досить поганий контакт. Відтак, воля простих людей, які були до війни бізнесменами, студентами, футбольними фанатами, націоналістами, була важливішою за всі накази бойові, які ми отримували. Відтак, роль можу озвучити як провідну.
Хочу запитати, стратегічна роль за ці 7 років Маріуполя змінилася, на вашу думку, як в 14-му, так і зараз? Навіть посилилася, тому що... Це до мене питання? Так, будь ласка. Навіть посилилася, тому що Маріуполь тепер на сході України є тим форпостом, яким був Донецьк. Промисловим центром. Адже потенціал двох величезних підприємств – це Азовсталь та ММК імені Ілліча – він залишився. Зараз потроху знищується Маріупольський порт, тому що через блокування Керченської протоки російськими терористами, нашими ворогами, неможливо нормально торгувати. Відтак він потроху загниває, на жаль. Але півмільйонне місто прийняло до себе величезну кількість біженців. І є сьогодні прикладом того, як добре жити в Україні. Там відновлюються парки, там відновлюється інфраструктура. І він, Маріуполь сьогодні, є рекламним щитом для всього Донбасу. Поверніться назад в Україну і буде так же добре жити, як в Маріуполі. Що не так зараз робить наша влада, скажімо, щоб більш економічно підняти це місто? Насправді я бачу, що все йде більш-менш. Насправді я виступаю за націоналізацію таких підприємств великих, тим паче в ході війни. Тому що вони на сьогоднішній день не вкладаються на 100% в наш оборонно-промисловий комплекс, на жаль. Хоча їх потуги, їх видно, але могло би бути краще. Це найголовніше. З іншого боку, Маріуполь розвивається добре. І тут треба думати більше не за Маріуполь, а за окуповані території, в яких сьогодні досить проблематично, наприклад, подивитися українські телеканали, досить проблематично послухати українське радіо для того, щоб знати, що є якась альтернативна думка, щоб знати, що твориться на великій Україні. Ось тут основні провали сьогоднішньої влади. Вони не спілкуються з тими українцями, які знаходяться на території окупованого Донбасу. Пане Владиславе, від вас хочу також почути, з чим довелося мати справу вам в 2014 році під час звільнення міста. Що вас найбільше вразило, з чим зіштовхнулись? Дуже хотілося спати, насправді, тому що все трималося в величезному секреті. Останні приготування у нас були вночі. Я їхав з бази вночі, приїхав в аеропорт Маріупольський, звідки відбувався штурм, тобто звідти висувалися колони, які потім розповсюджувалися по вказаних точках. Дуже хотілося спати, це перше. Друге, це був теж мій перший бій, і абсолютно невідомо було, чим це все закінчиться. Ну, від цього, мабуть, це нормально боятися. Страх мотивує, тому не стидно сказати, що і страх був присутнім. Вразило те, що за 4,5 години бою ми не отримали жодного вбитого. Завжди про це говорю. І це для мене є ознака того, що коли ми звільняємо наші міста, ми робимо все правильно, у нас нас супроводжує успіх. Це найголовніше. Тому на прикладі Маріуполя, я думаю, що треба і звільняти весь Донбас. У нас був лише один важко поранений, а у терористів, бойовиків було 5 вбитих і досить багато затриманих. Чи, власне, офіційна статистика збігається з тою, яка є насправді? Тому що тут далеко не так. От. Будь ласка. Статистика вещь точная, но тут я не эксперт, я не могу. Насколько знаю цю науку, то вона дуже точна. Власне, так, пане Владиславе, ви що скажете? Там говорить, що впродовж 6-9 травня 9 загинуло, 42 поранено. Насправді, які там цифри були? Дивіться, ми ж зараз говоримо не про 9 травня, як про звільнення Маріуполя, тому що тоді була так звана розвідка боєм, тобто підрозділи зайшли в Маріуполь
і були виведені після цього. Ось та БМП-1, яка перестрибує барикади, всі люблять це відео, воно засняте 9 травня, і ця БМП-1 їде з міста, вона їде назад в аеропорт. Ми ж говоримо про 13 червня, ну, можу точно сказати, що українська сторона не мала жодного вбитого. В той же час, на наступний день ворожа ДРГ обстріляла автомобіль прикордонників, загинуло, якщо я не помиляюся, 5, 4 прикордонників і священнослужитель, який їхав просто поряд. Вони потрапили у засідку на мосту, який вів до заводу «Азовсталь». Це говорить про те, тоді не було лінії зіткнення і постійно працювали ворожі ДРГ. Це втрати, але вони не пов'язані зі штурмом Маріуполя. Тобто це вже була засідка і таких їх було багато. Наприклад, в одній з них на початку травня батальйон «Азов» зловив, ну, фактично зловив міністра оборони ДНР тогочасного так званого Какідзянова, от, якого потім вже обміняли на наших полонених. Це непогано. Пане Володиславе, ви кажете, що на прикладі Маріуполя можна звільняти інші окуповані міста. Ну, чому це ми не робимо? Що заважає? Насправді, коли ми говоримо про звільнення Донбасу, а потім Криму, ми не можемо говорити просто про військові дії. На мою думку, ми не зможемо по-іншому звільнити Донбас, лише військовим шляхом. І я бачу все більше українців, які переконуються в цьому. Перед цим нам треба провести повноцінну підготовку. З одного боку, треба підготувати наше військо, яке сьогодні сидить в окопах і вміло обороняється. Йому треба навчитися наступати. З іншого боку, треба підготувати економіку України для того, щоб вона була готова прийняти назад Донбас, інвестувати в Донбас, розбудовувати Донбас. Там мають виконуватися і певні соціальні програми для людей, які постраждали під час окупації, тому що всі ті жителі Донбасу, які зараз перебувають в Україні, їх мають чекати на деокупованій території. І там, ну, використовувати їх працю для відбудови цього регіону. І найголовніше, я вважаю, що перед нашою військовою операцією має бути повна блокада Донбасу. Робота на виснаження. Вони не мають отримувати електропостачання, водопостачання за наш кошт, як відбувається це зараз. Вони мають втратити можливість їздити в Україну. Всі пенсіонери, які перебувають наразі на Донбасі, не платять податків, але отримують наші пенсії, мають теж перестати отримувати ці пенсії. Таким чином, ми створимо певний вакуум, економічний вакуум. І чим простіше людей буде переконати повернутися в Україну, тим менше буде бойових дій, тому що бойовиків ніхто підтримувати не буде. Такий план. Зрозуміло. Руслане, які люди там живуть? От, що вам впало в око? Останній раз я там 3 роки назад був. Ну, коли я останній раз був, то вже більш по-українськи. Ну, люди побачили, що те, що винайшла і сусід Росія, не дуже добре. Да, там люди поміняли свою думку, але вони наші громадяни. Да, люди інколи помиляються. Ну, то, що Україна не робила свою, досі не робить свою пропаганду. Вона не робить. Контрпропаганду Росії не робить. Я згоден, що крім військової події, звільнення Донбасу, Криму немає. Ну, у нас на це є всі підстави, правові, юридичні, які ще. Це наша територія. Я більше нічого немає. І я не бачу ні політичного. Знаєш, Україна, політична керівниця, що вони щось готуються. Ні військового, ніякого, ні економічного. Нічого. Взагалі, ну, Україна зараз тільки збройні сили тільки вчаться оборонятися. Все. Більше ніяких наступальних дій. А без них ми територію не повернемо. Нам дядюшка Сем США не допоможе, ні Європа, ми нікому не потрібні. Ну, насправді, це реально. Це все ж такі ж сусіди, як і Росія.
Це, щоб щось робити, треба самому робити. А у нас ні політичної волі, ні військової волі, ні, якщо так, реально нічого не робиться. Пане Владиславе, на вашу думку, наше військо вже більш виросло, більш озброєне. Чи є для цього все, скажімо, для того, щоб втілити те, про що ви говорили? Впевнений, що маємо все, і треба до цього додати лише політичну волю. Тому що сьогодні, окрім тих людей, які наразі перебувають на контракті, є дуже багато людей, які відслужили, відвоювали, сьогодні знаходяться в мирному житті. Ось цей ОР-1, оперативний резерв першої черги, всі ветерани, вони повернуться назад, і їх боїться російська армія. Боїться існуючу армію України і тих, хто стоїть одразу позаду них. У нас чудовий волонтерський рух, який розквітне одразу, як буде ескалація конфлікту. Але мені не подобається те, що ми реагуємо на те, що робить Путін. Ми реагуємо на те, що він розмістив дві ударні угрупування у нас на кордоні. Це було, нагадаю вам, буквально 4 місяці тому. Знову ж таки, чому ми не нав'язуємо політику на Донбасі? Чому ми сьогодні не провокуємо її? Чому ми не готуємося до майбутнього звільнення? Для мене це ось основні питання. Найголовніше сьогодні, про що має подумати Зеленський і загалом влада, це підготовка армії, підготовка економіки і найголовніше – це мандат надії від наших політичних партнерів, міжнародних партнерів. Щоб показати їм, що ми маємо право на вирішення цього конфлікту військовим шляхом, що не можна домовлятися з бойовиками. На жаль, цю міжнародну гру ми сьогодні програємо. Вчора ви бачили прес-конференцію Байдена, президента США, який сказав, що ми підтримуємо Мінські угоди, ми підтримуємо мирний шлях. Чому це погано? Тому що Мінськ веде до програшу України. Мінськ призведе нас, на жаль, до виборів на непідконтрольних територіях під дулами автоматів бойовиків, що призведе в майбутньому до федералізації України і подальшого руйнування. Мінськ – це наш ворог, і треба прибрати його з повістки у наших міжнародних партнерів. Сьогодні цей бій Зеленський програв. Пане Владиславе, чи зберігається загроза з боку російських найманців на Маріуполь чи інші міста, скажімо, вже цьогоріч? Я думаю, на 100% зберігається загроза. І великий цей гравець Путін буде ескалувати, буде розвивати конфлікт ближче до нашого Дня Незалежності, до святкування 30-річчя Незалежності, для того, щоб не просто спаскудити нам свято, а для того, щоб вміло грати. Тому що в цей день ми більш вразливі, аніж в інші. Тому що в цей день ми святкуємо нашу незалежність. І Путін хоче продемонструвати нам, що ми насправді залежні, що ми слабкі. І нам треба гуртуватися і готуватися до цього дня. Загалом оцінюю серпень і вересень 21-го року як дуже небезпечні в цьому контексті. Нам не можна пропустити цей удар. І я думаю, що Збройні Сили це знають і готуються. Але треба, щоб і громадський сектор, і політики, і прості люди теж розуміли, що на них розраховує їх держава, розраховує Україна. Які настрої військовослужбовців? Настрій. Зараз така, як ведеться окопна війна, вона трошки важкувата, але у військових настрій добрий. Вони готові до любих наказів. Все добре. В армії, в принципі, зараз все добре. Ви кажете, 7 років тому навіть шнурівок? Раніше так. Зараз все змінилося. Забезпечення добре. Буквально зрівняти з 14-м роком і зараз, то небо і земля. Ну, наразі там деякі, може, щось там фінансово не вистачає, там десь Збройних Сил, ну це ще світовий край, але зараз більш-менш
Ви кажете, що зараз окопна війна. До чого би хотілося? Ну, хотілося б наступу, чесно. Ну, я як з побратимом, ми звикли до наступальних дій. У нас полк так, полк казав, приготовлений так для наступальних дій. Хотілося б наступу, закінчити це все, те вже жити далі. Розбудовувати країну в інше русло. Пане Владиславе, а чи готові ми протистояти морському десанту з боку Азовського моря? Насправді відпрацьовані всі задачі, які тільки можливо в контексті протистояння морському десанту, визначені військами десантно-небезпечні напрямки. Я особисто, ще перебуваючи начальником штабу полку Азов, брав участь у навчаннях, пов'язаних з протидесантною обороною. І, ну, це настільки ж небезпечний напрям, як і сухопутний. Треба враховувати, що поки ми стримуємо агресію, поки ми набуваємо досвіду на реальній війні, Російська Федерація переозброюється і стає більш мобільною у військовому контексті. Тобто ми можемо говорити не лише про морський десант, але й про і авіадесант. Всі їх десантно-штурмові полки можуть бути використані не тільки як сухопутні сили або спецназ. І в оперативних планах, в яких ми прогнозуємо дії нашого супротивника, ми це враховуємо. Нам треба думати, щоб політики, які зараз при владі, повноцінно підтримали військо, яке готове прийняти десант із моря, із суші, із повітря. Але треба, щоб п'ята колона, яка тут є, не зустрічала цей десант з квітами у наших населених пунктах. Хай то буде Маріуполь, Чернігів чи навіть Рівне. Так, ми теж розуміємо, що напад з сторони Білорусі з кожним тижнем ось цього повзучого поглинання Білорусі Росією все більш ймовірний. А чи робить все добре українська влада, скажімо, за останні роки, щоб не втратити Маріуполь і інші міста? Я бачу, що робить вона стільки, скільки їй наказує народ. Тобто я не бачу їх особистої мотивації в тому, щоб Маріуполь залишався повноцінною інтегрованою частиною України. Але прості люди, громадські організації створюють простори, хаби в Маріуполі, розвивають там бізнес, створюють освітні програми, що досить позитивно впливає на те, щоб, ну, назвемо їх ватниками, так, щоб місцеві жителі, далеко не всі, до речі, міняли свої погляди з умовно пропутінських на проукраїнські. І насправді я завжди зустрічаю найбільших націоналістів і патріотів власної держави саме на Сході, тому що там вони бачать неймовірне протистояння з ось цією проросійською силою. І там досить людей, але, на жаль, не при владі, які готові захищати це місто, і яке бачить це місто Україною. Ну, ми бачили кілька місяців тому, що проросійські війська побрязкали своєю зброєю біля наших кордонів. Чого нам далі зараз чекати? Ну, як я вже говорив, ескалація конфлікту ймовірна. Боятися цього не треба. Тобто не треба там виїздити до Польщі, сушити сухарі, треба готуватися, але готуватися по-іншому. Треба прямо зараз вступати до Збройних сил, в тому числі до полку Азов, для того, щоб бути підготовленим, для того, щоб мати всі знання і досвід, і повноцінно захищати власну державу. Також треба не ховатися від строкової служби, і треба брати участь у волонтерських ініціативах. Це більше стосується підростаючого покоління та літніх людей. Треба вкладати власні ресурси, власний час в підтримку армії. Повірте, вони чекають цього. А чи буде наступ, чи може він буде в наступному році, це питання інше.
Я переконаний в тому, що війна ця не завершена і нас чекає активна фаза. Інше питання, коли вона буде? 7 років – це вже так достатньо часу і ще не кінець, як ми бачимо. Це найгірший насправді варіант для нас. Ось ця постійно напівзаморожена війна. Я завжди виступав за те, щоб ми вирішили це питання якнайшвидше. У нас є для цього все. Найголовніше є воля народу, який хоче миру, але треба зрозуміти, що той мир наступає лише після перемоги. Дякую. Пан Владислав Соболевський, начальник штабу полку Азов в 14-17 роках. Дуже вам дякую за цікаву інформацію, цікаву розмову. І ще звернуся до пана Руслана. От скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому зараз не всі молоді юнаки охоче йдуть на строкову службу? Навіть у військкоматах є з цим проблеми. Навіть на Західній Україні. Особливо так. Франківську, це гостра тема. Дуже сильно. Тому що нема пропаганди. Нема зовсім ніякої реклами, що військо – це нормальне, що вже нема тої старої військо, що там дідовщина чи щось таке. Нема. Це зовсім інша армія. Військові проходять військову підготовку, багато настріїв. Це цікаво, як для хлопців, це молодого хлопців, юнака, то це повинно бути цікаво. У нас тому так є, що краще, от, наприклад, на Івано-Франківську, як сталося, що легше виїхати, вибачте, на Польщу або за кордон, і краще копійку заробити. Дати, що там військо поки на строковій службі, що не так велике грошове забезпечення. Але військові готові стояти так, на захист? Так, військові готові, повністю. Дякую вам. Дякую. Ми спілкувалися із Русланом Косенком, військовослужбовцем, учасником бойових за Маріуполь. Залишайтеся з Галичиною. Гарного всім вечора.